Веселіть, пане здалася сидиничок. Веселіть, веселіть. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у мирі проживали і біди не знали. Маленький Ісусик, не спить, не дрімає, маленькими ручками судьба сурове. Мир вашій родині, мир вашій хатині, Христос це рождає.